з Наталією Пустовіт, студенткою Берлінського університету, яка нам розповість більше про те, що буде відбуватися. Вже маємо Наталію на зв'язку. Ну тоді Наталя, напевно, розкаже нам більше, які події плануються цими вихідними в Берліні, як будуть святкувати, яка зараз атмосфера. Доброго дня. В Берліні найбільше, що можна було побачити в підготовці, в підготовці до свята, по всьому місту були розвішені і досі є розвішені плакати, повідомляють усіх про світову інсталяцію. Це світова світлова інсталяція з 8000 кульок, які будуть розміщені на по всьому продовженості колишньої Берлінської стіни, і вони будуть сьогодні починається, вони їх починають освітлювати, і вони будуть три дні освітлювати місце колишнього муру, і частина з них в неділю ввечері, 7 годині за берлінським часом, підніметься в вигляді повітряних кульок вгору як символ зруйнування муру. Я пам'ятаю, я 5 років тому, коли була така ефект доміно, складали такі ті різні блоки, і потім вони один штовхали і валилися теж усі ці блоки. Це теж був символ повалення стіни. Ну, щоразу на кожну річницю влаштовують якісь такі вражаючі заходи в Берліні. Наталю, розкажи трохи про те, яка атмосфера у Німеччині, наскільки ця річниця, наскільки день падіння Берлінської стіни є важливою і символічною для німців зараз. 25 років по тому. Я думаю, що для більшості людей, особливо в Східній Німеччині, це дата є досі важлива, особливо для старших людей. Для молоді, мені здається, менш важлива в тому плані, що вони не знають відчуття поділу Німеччини, для них це зараз вже як відголоски минулого. Найбільше, що насправді зараз в Берліні, в процесі підготовки до свята, була одна перешкода, яка зараз її вдалося подолати. Профспілки Deutsche Bahn, це німецької залізниці в Берліні, оголосили страйк. Це вже другий страйк за останній місяць, і він мав продовжуватися 4 дні. І при напливі туристів, які очікують до 2 мільйонів туристів, написано так, що вони очікують дуже велику кількість громадян, які хочуть приїхати у Берлін. І через страйк вони, зараз вже, відчувається, наскільки переповнені автобуси, які ще їздять, і метро, окрім залізниці. І дуже, це могло дуже перешкодити взагалі всьому святкуванню, оскільки маршрут стіни буде також перекритий, автомобільними машинами теж неможливо буде проїхати. І якраз і домовилися, зараз йшли перемовини сьогодні, наскільки я прочитала, і домовилися, що страйк закінчиться завтра, і всі з полегшенням зараз тоді очікують більше. Очікують святкування. Я гадаю, що для багатьох німців це зараз досить часто я чую деякі дискусії, про те, як досі відрізняються професійні сфери, наприклад, східна і західна Німеччина в зарплатні. Але для багатьох все ж таки в Берліні це має велике значення, і тому дуже багато людей буде, особливо в неділю, просто святкувати в Берліні. Наталю, а скажи нам ще, як ситуація, яка зараз відбувається в Україні, і це нове протистояння, яке знову відновилося між Росією і Заходом. Є люди, які називають його новою холодною війною. Яким чином це впливає на символічність річниці падіння Берлінської стіни? Чи говорять про це берлінські медіа, німецькі медіа? Чи говорять про це люди у Німеччині, німецькі політики напередодні річниці? Берлінські політики, медіа, я чула, піднімають цю тему, але мені здається, що для багатьох поза медіа, простих берлінців, для них не думаю, що вони
багато паралелей проводять. Власне, досить важко, ну, тобто оцінюючи зараз інформаційну ситуацію в Німеччині, дуже сильний вплив російської інформації, і, власне, через це, дуже важко, якби, наприклад, мені іноді відстоювати свою думку про те, як ми бачимо цю ситуацію. І все ж, ну, тобто для молоді, для мого покоління, тобто для тих, хто цікавиться політикою більше, ніж хто навчається на політології, тобто або на політології, або на журналістиці, тобто для цих людей, тобто вони більше занурюються в цю проблему. Але мені здається, що загалом, це не знаходить як відгуку великого. Дякую дуже. З нами на зв'язку із Берліна була Наталія Пустовіт, студентка Вільного університету німецької столиці. І ми говорили про те, як готується Берлін до святкування 25-річчя падіння стіни.